Вітаю, друзі! Кожна людина, особливо після періоду наполегливої праці, мріє про відпочинок. А коли ми починаємо збиратися у відпустку, перед нами зразу постають найважливіші питання. Куди поїхати? Який готель вибрати? Чим годують? І наскільки смачно готують? Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями від кухні готелю «Lewis St. Elias», що на Кіпрі. Минулого року я вперше там побувала і вже розповідала про сам готель і його територію, а от про кухню хотілося б сказати пару слів окремо. З перших хвилин вас гостинно зустрічають шампанським та смаколиками. Така ж гостинність панує і у ресторані. Кожний мій ранок починався з кави. А до кави можна було обрати, окрім коров'ячого молока, і рослинне – мигдалеве, соєве тощо. Але якщо зранку вас більше бадьорить чай, то, будь ласка, чорний, зелений, трав'яний, фруктовий, будь-який. Зранку і до вечора в ресторані гарний вибір овочів і зелені. Якщо ви віддаєте перевагу англійському сніданку, то, звичайно, у вас є змога з'їсти і яєчню, і омлет, і просто варене яйце вкруту і некруту. Підсмажити шматочок хліба і на окремому столику взяти порційне вершкове масло, стільки, скільки вам треба. У готелі багато відпочиваючих з дітьми, тож не можу не зауважити, що на сніданок є варена вівсянка і окремо пластівці, до яких можна додати молоко, мед, варення, фрукти, те, що до вподоби. Коли активно відпочиваєш, час летить. Не встигли моргнути оком, а вже обід. Найголовніша страва на обідньому столі для мене – перша страва. Кожного дня вона була інша і дуже смачна. Щодня різноманітність салатів і вишуканих страв призводило до страждань при виборі, бо спробувати хотілося усе. Давайте глянемо, що сьогодні новенького. Пиріг з листкового тіста з сиром та шпинатом. Навіть виглядає смачно. Кожного дня у ресторані нові страви. Принаймні, я повторів, за 10 днів не помітила. Тут розсипчастий рис, яловичина тушена з грибами, підсмажений сир на шпажках. А от і одна з найулюбленіших страв – запечені баклажани по особливому рецепту. Тут навіть райські яблучка є, які теж дають особливий ніжний аромат. Ось так всього потрошку і набирається повна тарілка. Як оця, наприклад. Тут брюссельська капуста, баклажани, зелень, мідії, кільце кальмара, шматочок риби. Після ситного обіду на десерт можна обрати фрукт, що до вподоби, або морозиво і обов'язково відпочити, бо вечеря незабаром. Минуло кілька годин, і за цей час кухарі приготували надзвичайну смачнину. Фантастично виглядає запечена буженина під променями вечірнього сонця. Рум'яна запечена картопелька. Ну куди ж без неї? А зараз наближаємося до сирної тарілки. Тут є що спробувати. Ще й маслини, оливки, солоні, в'ялені, різні соуси і салати. Ось це з тиквою. Що ж потрапило до моєї тарілки? Равіолі, зелена стручкова квасоля, риба смажена, лимончик, в'ялений помідор, гострий стручковий перчик, зелень і цвітна капуста. До речі, щодня для гостей широкий вибір солодощів. Смакувати можна і зранку, і ввечері. Це рай для ласунів. А також я не втрималася і спробувала, як ви думаєте, що це? Кактус. Незвичний, але неймовірний смак. Персонал ресторану привітний, а така посмішка навіть піднімає апетит. Маю надію, що відео було для вас корисним. Ставте вподобайки, підписуйтеся. Чекаю фідбек у коментарях. Па-па!